Зареєструвалось 120 плавців. Це вихованці різних спортивних шкіл, клубів та секцій. Вік учасників – від 6 років. Спортсмени пройшли параду периметром басейна. Сьогодні стартують майстри. Потім, згідно програми, в нас будуть естафети – вільним стилем. Потім будуть естафети для майстрів, для молодших, середніх діток. Далі буде 100 метрів брасом і 200 метрів. І потім ще одна естафета комбінована по всім цим категоріям. Першими в воду пірнули жінки категорії «майстри», після – чоловіки. Серед них Олександр Смирнов. Чоловік 12 років займався плаванням, залишив спорт кандидатом в майстри спорту. Це, мабуть, вже 10-й чи 11-й турнір. З 5-го курсу університету я вже приймав участь у пам'яті турніри, в пам'яті Бурлакова. Я не є його учеником. Але я був у збірній області, коли він керував роботою великою. Це трудові резерви, а я вихованець Зарі. Наступні запливи – естафетні. Два плавці з одного боку доріжки, два з іншого. І так на кожній з них. Кожен спортсмен пливе 25 метрів. Треба працювати командно. Для мене краще в естафеті плити. Я плив крольовим стилем. Ну, було трошки важко, але проплив все-таки. Точно не знаю, яким, чи другим, чи третім, але проплив. Далі так само, але дистанція збільшується до 50 метрів. Пропливли добре, мені здається, дуже непогано. Всі у команді були дуже сильні, і суперники були не такі ж вже і слабі. Так що, мені здається, все дуже добре пройшло. Так, я вважаю, що це непоганий результат для плавців. Це, по-перше, опит. Будемо знати, як далі працювати. І мені здається, для кожного плавця це буде гарною згадкою. Після підбиття підсумків особистих і командних заліків вручили відзнаки, нагороди та призи. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.